дня! В новому році вас вітають новини Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. І ми розпочинаємо. У рамках проєкту Британської ради щодо інтернаціоналізації вищої освіти в Україні до Львівського державного університету безпеки життєдіяльності завітали Патрік Татаріан та Дейзі Боудітой. Упродовж тижня з 22 по 29 січня 2018 року представники Союзу студентів Кінгстонського університету ділилися досвідом роботи британського студентського самоврядування як на університетському, так і на національному рівнях та спостерігали за роботою студентського та курсантського самоврядування Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. В нашому університеті їхній візит курують голова Ради студентського та курсантського самоврядування Діана Лах та науковий співробітник відділу науково-дослідної діяльності Ірина Дробіт. Діано, ви мали можливість спостерігати діяльність студентського самоврядування Кінгстонського університету упродовж тижня. Поділіться, будь ласка, своїми враженнями. Ну що ж, враження чудові. У нас минув насичений тиждень. Ми якби обмінювалися досвідом в організації Ради самоврядування, спілкуванні, співпраці, взаємодії із вищим начальницьким складом, з адміністрацією. І що найголовніше, ми працювали над впровадженням однієї із найголовніших умов, що стосувалося студентського самоврядування у нас в університеті, тобто покращення якості навчального процесу. І вже тут ми якби успішно запустили опитування наприкінці занять у студентів та курсантів трьох навчально-наукових інститутів, результати яких зараз активно опрацьовуються і надалі будуть передані нашій адміністрації. Розкажіть про ваші враження від перебування в студентському середовищі нашого університету. Тут дуже гарно, і тут все по-іншому. Маю на увазі інша сфера спеціалізації, багато історії навколо. Ми в Лондоні звикли до історичних краєвидів, але не бачимо їх в університеті щодня. Ми працюємо в нових корпусах. Приємно перебувати в цій давній історичній будівлі, а також спостерігати за роботою студентів, які мають змогу навчатися тут упродовж кількох років. Вражає присутність історії і зв'язок з нею студентів, які навчаються тут сьогодні. Чи мали ви нагоду побачити діяльність самоврядування інших львівських університетів? Так, ми мали нагоду відвідати засідання Ради студентського самоврядування цього університету, а також дискусії, де були присутні представники самоврядування інших навчальних закладів Львова. Ми почули обговорення нагальних політичних питань, питань вищої освіти, а також очікування студентів міста та країни від своїх університетів. Дуже цікаво також порівнювати з поточним станом справ у Великобританії, де студенти також збираються разом, щоб представляти місто чи регіон. Наші студенти активно залучаються до обговорення актуальних подій в своїй країні. Їх студентський голос формує цілісну національну картину. Студентські ради тут також формують те, що ми називаємо поточними подіями. Однією з цілей проєкту Британської ради є розробка механізмів впливу студентів на якість вищої освіти. У якому напрямку, на вашу думку, має розвиватися студентське самоврядування, щоб впливати на забезпечення якості вищої освіти? На мою думку, варто відзначити те, що ми у Великобританії намагаємося якомога повніше представити інтереси студентів. Ми бачимо, що студентське самоврядування тут готове до активних змін в межах своїх університетів. Готове зробити все, щоб не лише представляти інтереси студентів, але й формувати навчальне середовище в університеті. Розуміти, що насправді потрібно студентству і як цього досягнути на благо всім. Коли університет дослухається до своїх студентів, вони почуваються щасливими, вони радіють, що йдуть на навчання, а здобувають позитивний досвід. Це впливає на репутацію навчального закладу. Університет, в свою чергу, пишається студентами, до яких може дослухатися, яким подобається навчатися в ньому. Я повністю підтримую Патріка. Робота студентських рад і студентського самоврядування дуже важлива, тому що працюючи зі студентами, адміністрація університету, викладачі можуть покращити навчання студентів, заохочуючи їх навчатися саме в цьому університеті. Я маю на увазі, що диплом можна отримати в різних закладах по всій країні. Важливо, що студентський досвід в конкретному університеті, тобто друзі, яких вони зустрічають, факультети, на яких навчаються, має значення. Справа не лише в навчанні. Загальний позитивний досвід студента покращує якість освіти.
Від імені студентського самоврядування Кінстонського університету хочу висловити величезну вдячність Львівському державному університету безпеки життєдіяльності, а також Львову і Україні за гостинний прийом. Усі, кого ми зустрічали, були дуже дружніми і радо допомагали нам. Щиро дякуємо вам за час і зусилля. Ми це дійсно цінуємо. Я б також хотів подякувати університету та Британській Раді за нагоду бути залученим до цього проєкту впродовж 2 років, а також усім, хто так гостинно до нас ставився. Кожен намагався зі всіх сил допомогти. Вдома ми двоє пересічних людей, а тут почуваємося як шановані гості. Ми дуже вдячні за таку увагу. Пані Ірино, розкажіть детальніше про співпрацю між Кінгстонським університетом та Львівським державним університетом безпеки життєдіяльності. Співпраця триває вже кілька років завдяки доктору Алану Флауерсу. І він залучає 2 університети – Львівський державний університет безпеки життєдіяльності і Кінгстонський університет як до проєктів Еразмусу, що передбачають міжнародну співпрацю викладачів та студентів, так і от впродовж 2 останніх років ми працюємо в рамках проєкту Британської Ради, який націлений на інтернаціоналізацію вищої освіти в Україні. І ми мали чудову нагоду, кілька представників нашого університету поїхати в Кінгстонський, перейняти їхній досвід. Зокрема, дуже цінним було спілкування голів ради самоврядування курсантського та студентського. Попередня голова їздила минулого року, цього року діюча голова Діана Лах відвідала університет. Це дуже цінний досвід. І ми вивчаємо механізми співпраці викладачів зі студентами, яким чином студенти можуть впливати на якість освіти, як вони можуть своїм голосом покращувати навчальний процес. Також є кілька тренінгів в рамках цього проєкту. Фахівці Кінгстонського університету проводять тренінги як для наших викладачів, так і для викладачів зі всієї України щодо методів активного навчання, залучення цифрового середовища в навчальне середовище і покращення взагалі підходу до викладання в вищій школі. На цьому тижні у нашому університеті відбувся семінар «День соборності. Визначна віха в історії української державності». З доповіді виступив професор кафедри гуманітарних дисциплін та соціальної роботи Віктор Голубко. Створення незалежної соборної держави – цей процес завжди був болючим для українців. Тому довгоочікувана злука, об'єднання наших земель, була святом для всіх громадян. Соборність невід'ємна від генезу реальної державності, забезпечення справжнього суверенітету і незалежності народу. Святковий акт Злуки розпочався 22 січня 1919 року. На Софіївському майдані в Києві урочисто оголосили про об'єднання УНР і ЗУНР у Соборну Україну, відповідно до якого було проголошено. Віднині воєдино зливається століттями відірвані одна від одної частина єдиної України – Галичина, Буковина, Закарпаття і Надніпрянська Україна. Доповідь професора Голубка викликала живий інтерес та дискусію, адже День Соборності України є надзвичайно актуальним і в наш час. На базі нашого навчального закладу стартував тренінг «Медичне реагування під час масових інцидентів». У закладі взяли участь представники нашого університету, головного управління ДСНС у Львівській області, Національної поліції та лікарів медицини невідкладних станів. Навчальний тренінг складається з блоку теоретичних лекцій, ситуативних завдань з моделювання надзвичайних ситуацій, а також практичних відпрацювань надання першої допомоги та кризис-менеджменту під час надзвичайних ситуацій. На наші ситуації вони мають розподілити правильні ресурси для того, щоб була надана вчасна допомога в повному об'ємі. У нас є місце події, яке знаходиться в іншій кімнаті. Тут зараз у нас зона сортування і зона лікування. Всі ці люди вони мають зараз якісно надати допомогу, тобто вилікувати постраждалих, які сюди прибувають в місце подій. Відповідно, вони мають врахувати кількість медичних ресурсів, які у них є, кількість обладнання, яке у них є, кількість машин швидкої, які можуть забрати цих постраждалих. Постраждалих завжди більше, ніж машин швидкої. Тому вони мають так правильно
розподілити всі ресурси, щоб була правильно надана допомога тим, кому може бути надана допомога тут зараз. Ті, хто мають бути негайно відправлені в лікарню, відповідно відправити їх в лікарню. Ті, хто може зачекати, мають зачекати. Тому вони мають розподілити це все і зробити такий правильний менеджмент своїх ресурсів. Після завершення курсу учасники тренінгу отримають сертифікати, які підтверджують успішне проходження занять. Слід зазначити, що Львівський державний університет безпеки життєдіяльності став першим навчальним закладом системи ДСНС, у якому проходять такі навчання. Також 25 січня ми відзначали релігійне та народне свято – Тетянин день. Наразі це все. Гарного та продуктивного вам робочого тижня. До нових зустрічей!